Так, встановлюю подоконники сьогодні. Цей об'єкт, що чоловік давно вже строїться. Трохи п'яна видавалось, но клей-п'яна, щось я не пойму, така клей-п'яна, як п'яна. Пише, що клей-п'яна. Це отак виходить. Ручку тут немає. Тут чуть-чуть давав я, щоб можна було пропінити хорошо, щоб заклинити. Такі гарні подоконнички вийшли. Надюбеляю його. Самый легкий способ надюбеля. Чик-чик-чик, виставляв по лазеру, кинув, підігнав за цю полочку. Нормально. А ось камін, який гріє душу. І не тільки душу, то хоч тепло. Склеєно. Ще одне окно мені станеться, зараз його. Гарні подоконники полукруглі. По-любому треба пригружати легенько, щоб воно його не треба садити на клей-п'яну. На п'яну нікому не советую, тому що воно дуже сильно розпирає. На дворі зима. Все.